Прийшов, побачив, насмітив. Очевидно, саме таким девізом користуються горе-відвідувачі рекреаційних об'єктів нашого краю. Не дивлячись на те, що сміття постійно прибирають, менше його не стає. Ліс прекрасний в будь-яку пору року, і часто ми туди втікаємо, щоб відволіктися від міської метушні та насолодитися природою. Однак, завітавши на улюблену галявину, нерідко знаходимо купи непотребу, які залишили за собою попередні відпочивальники. Для багатьох краян, на жаль, є нормою викинути сміття з вікна чи вивезти побутові відходи в найближчу лісосмугу. Раніше такого не було. По-перше, основна причина – це пластикова тара, тому що з'явилася пластикова тара. І справді, ще якихось років 40 тому проблема сміття не стояла настільки гостро. По-перше, не було вже згаданої пластикової упаковки, по-друге, все, що продавалося, було у склі чи папері чи залізі, а пункти прийому вторинної сировини були широко розповсюджені в населених пунктах. Однак у випадку зі сміттям в лісі причини не у відсутності сміттєпереробних заводів чи пунктів прийому вторсировини, а в елементарній вихованості і відсутності екологічної свідомості. Бо навіть маючи місце, куди викинути непотріб, деякі наші співвітчизники воліють кинути під ноги та ще й смітники пошкодити. Так, не дивлячись на це, що ми зробили мусорні баки, туристи їх зламали, знищили. На окрему увагу заслуговують люди, які скидують свій непотріб в річку. Прекрасна блакитна лагуна, неймовірної краси місцина, про яку ми нещодавно розповідали, через такі дії деяких наших громадян невдовзі перетвориться на смітник. Вверх по течії знаходиться село Люта, там населення скидає в річку, і воно вниз по течії йде і засоряє річку. Не зупиняють недобросовісних громадян ні попередження, ні штрафи. Сміття у лісі та водоймах, на жаль, нині не рідкість. З одного боку, люди нарікають на лісівників, що вони не прибирають. А з іншого, сміття у лісі не росте. А як встигати за активними, екологічно несвідомими краянами – питання.